І так, всім привіт, моя зелена банда, з вами Fluttergreen. І так виходить, що мені приходиться записувати відео без світла. Як ви можете замітити, звісно, що в мене трохи світла є, тому що я до павербанка підключив світло, скажімо так. Але в цілому, так, на деякі речі приходиться щось викручуватися. Тому ми сьогодні будемо робити реакцію на Rainbow Dash представляє, що в цілому являється дуже старою класикою по поням, по поні-контенту, тому будемо дивитися. Це, можна сказати, щось типу перескази, фанфіків в дуже смішній формі. Але при цьому всьому ми будемо дивитися в українській озвучці від Ютуба. І не дивлячись на це, в принципі, дуже непогано зроблена сама озвучка від Ютуба. Вона дуже чітко передається те, що вони говорять саме от цього от шоу. Добре, давайте глянемо. Rainbow Dash представляє «О, Боже мій, у каміні є желеподібний монстр». Желеподібний монстр. Одне з улюблених занять Дерпі – допомагати матусі. Матуся завжди бігає по будинку та робить усілякі речі. А будинок справді великий і всередині є всякі речі. Тож Дерпі дуже допомагає. Зараз Дерпі хоче допомогти спекти мафіни, бо це її улюблені. Вона навіть знає, де знаходиться квітка. Але її мама така: забирайся з цієї кухні, малесенько, вийди надвір чи щось таке. Тож Дерпі йде і грається зі своєю улюбленою лялькою Міс Солоденькою. Це її улюблена лялька Міс Солоденька. Вона її улюблена, бо вона жовта, а Дерпі найбільше любить жовтий колір. Грива Дерпі жовта, як і її мама. Мама вся жовта, як курча. Дерпі знає всі кольори, навіть кольори курчачого кольору. Вона знає... Знаєте, це якось дивно говорити про свою маму, що вона схожа на курча, тому що вона жовтого кольору, якби. І ще й показувати, які кольори вона знає на самого курча. Ну, це таке. Червоний, синій, зелений, фіолетовий, а особливо жовтий, бо це її улюблений. Дерпі сподівається, Звісно що ж. мама сьогодні спече мафіни. Вона дуже любить мафіни. Це Дерпі, не мама. Але одного разу вона з'їла забагато. Це знову Дерпі. Дерпі з'їла забагато мафінів і знуділа всюди, але їй було байдуже. Фіолетові мафіни найкращі. І Дерпі подобається, коли вона може їсти фіолетові. Дерпі доводиться залишатися вдома майже весь день, бо мама і тато нудні. Але іноді вони теж кудись її ведуть. Наприклад, одного разу вони пішли в місце, де було багато поні. І деякі поні були в капелюхах, а деякі бігали з коровами та іншими речами, але корови жахливі, бо вони товсті та багато говорять. Тож Дерпі почала плакати, тому їм довелося піти, але вона насправді не хотіла йти. А потім одного разу вони також відвели Дерпі до школи, але цього разу там не було ні корів, ні чогось іншого. А школа була в іншому великому будинку з безліччю інших маленьких поні, таких як вона. Там була вчителька. Всі розмовляли, і Дупі дуже схвилювалася, але ніхто її по-справжньому не розумів. Але це було нормально, бо їй було добре. О, Боже, це історія з мого життя. А потім пізніше всі поні замовкли, і вчитель почав говорити, але це було шалено нудно. Тож Дерпі всюди попісяла. Тато ходить на роботу і годинами... Почекай, дайте я подумаю, чого вона всюди попісяла. Вона що, не могла попросити, там, типу, піти у вбиральню чи щось типу того? Дуже дивно. Але мені подобається. Дуже забавний відос. заповнює документи. Але Дерпі подобається, коли тато повертається додому, бо тато не такий гучний, як мама. Тато також вчить Дерпі різним речам, наприклад, кольорам. Тато каже, що Дерпі – це поні Пегас, що чудово. Колись тато каже, що вони навчать Дерпі літати, що набагато краще, ніж вчитися, стрибаючи з даху щодня, поки не зрозумієш. Серйозно, якби моя мама знала, що я навчаюся сама, на мене б накричали. Тато казав, що більшість Пегасів живуть у небі, але Дерпі не живе в небі, бо не вміє літати. Це найгірше в тому, щоб бути маленькою. У Дерпі все
одно жахливий зір, тому навіть якби вона могла літати, це не було б так велично. Але Ну колись, так. можливо, Дерпі навчиться літати та відчиняти двері і вікна замість речей. Тато каже, що там у небі утворюються веселки і що вони жахливі на смак. Я маю на увазі, що це тільки викликає інтерес. Дерпі, мабуть, спробує з'їсти веселки хоча б раз, коли матиме таку можливість. Ми всі це робимо. Звісно ж. Або принаймні всі, кого я знаю, так робили. Мама Дерпі завжди її через щось чіпляється. Але що жіночий? Дерпі дуже подобається, коли тато приходить додому, бо тато хороший, грається з Дерпі та розмовляє з нею. Але мама завжди каже: іди надвір, клята дитина. Мама завжди займається такими справами, як прибирання тощо, бо маленькі діти дуже неохайні. А мама Ну да. іноді теж плаче. А потім мама приймає ліки. І, гадаю, це якось зупиняє її від сліз. Це звучить трохи дратуюче. Мій тато раніше розповідав мені такі речі, але він казав, що вживав алкоголь і стріляв у чудо-блискавки по телевізору, коли сумував. Знаєш, це щось на кшталт жарту, але мама завжди ненавиділа, що він мені цей жарт розповідав. Вона завжди казала: тобі треба справити погане враження на цю кляту дитину. А потім тато відповідав: давай, де ж знає, що я жартую. А потім він розтріпав мені волосся. Але сьогодні мама Дерпі щаслива, і міс Світі щаслива, хоча вона просто лялька. І коли Дерпі відчуває запах мафінів, Дерпі дуже радіє. Дерпі дуже швидко біжить на кухню, а там просто мафіни. Мама каже: Ага. сідай он туди, клята дитино. І Дерпі сідає. Дерпі кладе міс Світі на стіл, бо Дерпі вважає, що міс Світі на смак гидота. Окей, я поняв. У них, можна сказати, якась а, тупо чисто американська сім'я, в якій чоловік постійно бухає, тяжко працює. Вона, мама Дерпі п'є антидепресанти і все в такому духі. Ех, жахливо. Мені жалко Дерпі. Але мама каже: лялькам Діни місце на столі. І мама кладе ляльку в іншу кімнату. Тож Дерпі жорстоко б'ється з мамою. І її мама завдає Серйозно? нищівного лівого хука. Дерпі має серйозний Ого. недолік у зрості та вазі. Але потім мама кладе на стіл купу мафінів і каже: з'їж свої мафіни, малий. Мама висовує всі мафіни перед Дерпі. І вона каже: поні вмирають з голоду в Сталліоні, Градіє. А Дерпі дивується, чому твоя мама завжди змушує її їсти через почуття провини. Серйозно, мамо? Я знаю, що це економить гроші, але тобі не потрібно залишати всі залишки. Мафіни не фіолетові, що, мабуть, нормально, якщо подумати, бо зазвичай мафіни кольору хліба. Я думаю, що мафіни з чорницею були б фіолетовими, але я думаю, що Дерпі плутає мафіни з капкейками. Тож, так, у будь-якому разі, я думаю, що це капусти. А мама зовсім промахнулася, бо забула про фіолетову глазур. Дерпі з'їдає цілий капкейк. А потім вона бере ще один, але не може з'їсти його до кінця, бо, я думаю, вони дуже великі. А Дерпі ще зовсім маленька, тому вона наїлася. Але мама Ну вся так. зла, бо спекла забагато кексів, і тепер Дерпі його не їсть. І тому вона читає їй цю дуже довгу лекцію про те, скільки їй потрібно їсти, щоб нормально рости. А Дерпі байдуже, бо вона чула це вже мільйон разів. Тож Ну, після звісно всього ж. цього Дерпі намагається погратися з міс Солоденькою. Але це виявляється дуже поганою ідеєю. Знаєш, як коли ти з'їдаєш півпіци на сніданок, а потім йдеш одразу на роботу, і твоя робота весь день скидає хмари, а потім тебе блює, але ти борешся, бо вони змусять тебе піти додому, якщо ти це зробиш. Ну, Деб відчуває себе приблизно так само. Тато повертається додому, коли небо все помаранчеве, але Дерпі всюди блює. А тато каже: о боже мій, де ж? Я маю на увазі, Дерпі, чому тебе завжди блює на мої гарні підкови? Клянусь, це щоразу. А мама така: ти пам'ятаєш лише ті моменти, бо ці моменти тебе злять. Сьогодні вона двічі знуділа після сніданку та обіду, бо бігає по дому після їжі. І Дерпі потрібно Ні, мені кажеться, щось з цими мафінами явно не так, раз вона постійно блює. Вона, звісно, може бути підорвою, але все ж таки. Почекай, чого Rainbow Dash блює? Я тільки замітив, що і грива помінялися на Rainbow Dash. Тому що це Rainbow Dash представляє, чи що? роки, щоб опанувати цю концепцію. Бо коли вона маленька, вона ніколи до кінця не пов'язує причину з наслідком, знаєте. Але це також вина мами, бо вона завжди хотіла, щоб Дерпі їла більше, коли вже була сита. Тож тато кладе Дерпі у свій візок і везе її до... Зачекай хвилинку. Він везе її до лікарні. У Понівіллі є лікарня. Боже мій, щоразу, коли я ламаю ноги, я йду до Пінкі Пай. А вона завжди хоче зробити інвазивну операцію. Не можу повірити, що весь цей час у нас була лікарня. Тож потім я з'являюся у них вдома, бо моя нога знову зламана. І я теж сідаю у візок,
будинок, бо хочу побачити, де знаходиться ця чортова лікарня. От Тож то ми ж з це. Дерпі сідаємо в машину, і Дерпі перестає знуджувати, бо я не хочу, щоб мене знуділо, і він везе машину до лікарні. Отже, ми туди приїжджаємо, а там усі ці поні та величезні білі капелюхи, і вони забирають Дерпі кудись, де вона може спокійно знудити, а мені накладають нормальну гіпсову пов'язку, не пришиваючи на мене перелякану жабу чи щось таке. А після цього я отримую льодяник, цього разу справжній. І це досить круто. Тож, гадаю, лікарі щось роблять з Справжній? терапією, і я тусуюся в залі очікування з їхніми батьками, що трохи незручно, але я відчуваю, що маю поговорити з ними, бо вони були настільки люб'язні, що відвезли мене до лікарні та все таке. Тож я така: гей, тату, що за гавайські сорочки? А він каже: ну, вони, мабуть, більше пасують до Маргарити. Знаєш, вони, мабуть, пасують до будь-чого, коли тримаєш Маргариту. І я кажу йому: знаєш, тобі варто відростити вуса. Вони досить круті. Я б відростив, якби міг. Тож вони йдуть у готель чи щось подібне і тусуються. І, мабуть, Він я уже теж з там, бо вусами. тепер я ніби застрягла в цій історії. А мами немає, бо вона зайнята в коледжі, знаєте, отримує диплом з якоїсь мистецької справи. А тато постійно на це скаржиться. Але знаєте, що ви зробите? Мама незалежна студентка з Філадельфії. Але тато каже, що час додому, бо готелі дорогі. І, звісно ж, він краде всі рушники. Тож, знаєте, вони зустрічаються вдома, знову бачать маму та обіймають Дерпі. А потім ми всі йдемо в парк розваг, там є атракціони і там є клоун на ім'я Стен. І ми чудово проводимо Ага. час, їмо мафіни та кекси. А потім ми всі спимо в одному ліжку вночі, всі четверо, і там дуже людно, але це просто чудово. У нас Нащо? чудовий день. Тож ми прокидаємося рано вранці, і я трохи дратуюся через це, але я розумію. Знаєш, татові треба йти на роботу. Ми не всі можемо планувати свій робочий час. І Ну так. Діппері теж встає, але потім знову засинає на Діппері. підлозі. Тож я просто тусуюся. Ми з мамою деякий час тільки ми. І вона розповідає мені про свій диплом, який намагається отримати. Щось на кшталт візуальної графіки. Я не знаю. Це як комп'ютерне малювання. Я не пам'ятаю. Тож, зрештою, знаєш, мамі стає нудно, і вона будить Дерпі. І вона каже: ходімо, хлопці, ми йдемо. Тобто вона просто вже стала такою, типу, арт-стайл художницею, яка вчиться по планшету в якомусь коледжі, щоб отримати сертифікат по арт-дизайну. Круто, круто. Ну, звісно, я все розумію, але вона вжух і внезапно почала ходити в, я не знаю, то берси чи ще щось. Покрасила гриву, вся вже така heavy metal. Когось мені дуже нагадує. А я такий: ну, а куди ми йдемо? Вона така: ми вийдемо на вулицю і подихаємо свіжим повітрям. Буде чудово. І я кажу: мамо, знаєш, свіже повітря це чудово, але іноді добре залишатися вдома. Я маю на увазі, що у відеоіграх немає нічого поганого, але мама не любить відеоігри. У неї з цим проблема. Ага. Тож вона просто обійняла мене, щоб я пішла, а мені треба йти, і ми всі навалилися у візок. Тож Джиппі знову засинає, бо вона вчора пізно не спала, і це все одно був активний день. Тож ми з мамою просто тусуємось, літаємо. Вона просто везе нас далеко за місто. І виявляється, Почекай. що вона їде до свого Це вже стало мамою Rainbow Dash? Що? Почекай. Щось тут не сходиться в цій історії. Вона просто, виходить, взяла оцей от Fanfic Bubbles і приплила себе туди. Просто тому, що вона розповідач. Супер. на заняття, і вона збирається десь нас висадити. Але вона хоче піти в похід. Вона багато говорить з нами про похід в похід, бо вважає, що відеоігри ніби відокремлюють нас від нашого коріння, і що нам потрібно знову зібратися разом, вийти на вулицю і знову стати єдиним цілим з природою. І звісно ж, Ага. вона висаджує нас десь біля лісу і просто каже: хлопці, ідіть пограйтеся. А я така: мамо, я не хочу гратися в лісі. Ти могла б хоча б висадити нас у парку. Чому ти завжди маєш висаджувати мене в місті, де, на твою думку, природніше? А вона каже мені, що конструкції, зроблені з поні, шкідливі для мого розвитку та росту. Я навіть не знаю, чим хочу тут займатися. Чого ти хочеш, щоб я Ну, навчилася? А мама каже: а, це не має значення. Я принесла тобі з Дерпі трохи бульбашок, щоб ви погралися. І вона їх випускає бульбашки, а Дерпі грається з ними, і їй чудово. А потім мама починає йти. А я така: о боже, ні за що. Не залишай мене з дітьми. Я погано до них ладнаю. Тому що, знаєш, поні залишають мене наодинці з дітьми. І перше, що хочуть зробити діти, це щось підпалити, наприклад, за допомогою лупи. І тоді я думаю, що це теж дуже круто. І ось, звісно ж, ми спричинили якусь пожежу, і це стало великою проблемою. А потім хтось повертається і каже: Деш, я думав, ти за ним спостерігаєш. Я спостерігала, але просто все вийшло з-під контролю. Але, на щастя, Діппі не хоче нічого підпалювати. Вона просто повністю О. захоплена цією штукою з бульбашками. Я маю на увазі, вона просто захоплена нею. Я намагаюся поговорити з нею і кажу: гей, мала, знаєш, хочеш зайнятися чимось іншим? Можливо, я навчу тебе літати. А вона навіть не хоче мати з цим нічого спільного. Тільки Ага. бульбашки. Ще більше бульбашок. Вона цього прагне. А потім вона отримує свою милашку за бульбашки. А я така: ого, о боже, у тебе милашка. А вона навіть не помічає. Вона все
все ще грається з бульбашками. Тож я дозволяю їй ще трохи погратися з бульбашками, бо вона щойно отримала чортову милашку. Знаєш, це як важливий день. Тож, коли в нас закінчуються бульбашки, я веду її за піцею. І виявляється, що там парад. Тож ми йдемо дивитися парад. Отже, кінець. Почекай, там оказується парад. Зачекайте. Вони ж були посеред лісу. Окей, її оставили з Дьорпі, яка погралася з бульбашками, отримала свою к'юті-марку з бульбашками. Десь там був парад, вони пішли на парад. Ви були посеред лісу ізначально. Ця вся історія, по суті, це історія про дитинство Дьорпі. І чогось в кінці, так як це все-таки називається фанфік бульбашки, згадали про бульбашки. Супер. Супер. Ну, в цілому так. Ось такий от вийшов відос. Далі вже нічого немає. В будь-якому випадку, ось такий от відосик. Напишіть свої вподобайки чи вподобання в коментах. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ставте лайкосики, підписуйтеся на сам канал. Допоможіть мені набрати 1000 підписників. Це тепер моя ціль для цього каналу, щоб хоча б я зміг повернутися повноцінно на YouTube, можна так сказати. Тому в будь-якому випадку буду дуже вдячний вам. Всім дякую за перегляд. З вами був Flutter. А я буду закінчувати. Всім дякую і всім па-па.